Усім привіт! На території Євразії живе дуже багато різних народів, які належать до всіх трьох людських рас. В Євразії живе близько трьох четвертих населення земної кулі. Кількість населення становить приблизно 4,5 мільярда чоловік. На величезній і різноманітній території материка населення розміщене дуже нерівномірно. Наприклад, в Євразії є місця з найвищою густотою населення в світі це долина Рейну, Месопотамія, Тихоокеанське узбережжя Китаю тощо у Західній Європі найбільша заселена узбережна частина Атлантичного океану. Важлива особливість цієї частини Євразії велика кількість міського населення. Водночас значна частина материка заселена дуже рідко. На розселення населення Євразії впливають природні умови, історичні та економічні причини, тобто фактори Нині в Європі проживає майже 700 мільйонів чоловік. Майже усе населення розмовляє мовою індоєвропейської мовної сім'ї, вона представлена різноманітними мовними групами. Найбільша кількість європейських жителів розмовляє мовами слов'янської та германської груп, численні також романська та кельтська мовні групи. Майже в усіх європейських країнах пануючою релігією є християнство. Євреї сповідують іудейську релігію, а в деяких країнах є мусульмани. Християнство поширилося на всю Європу з Азіатського Середземномор'я, воно має декілька різних течій у багатьох країнах розповсюджений католицизм, що підпорядкований римському папі. Православне християнство розповсюджено в Східній Європі. Протестантизм сповідують здебільшого в країнах Північної Європи. В останні десятиріччя в Європі помітно знижується народжуваність, з чим пов'язаний незначний природний приріст населення близько 1% на рік. З низькою народжуваністю Пов'язані зміни у віковій структурі населення Європи у багатьох країнах відбувається зменшення частки дітей та молоді та, як наслідок, підвищення частки літніх людей. Часто говорять, що у розвинутих європейських країнах відбувається старіння нації. Європа характеризується високою середньою густотою населення. І більш-менш рівномірним його розміщенням по території найбільш заселені території центральних та південних областей Європи, а рекордсменом є район долини Рейну. В Азії проживає більше половини людства, досить сказати, що кожен п'ятий на землі китаєць, а населення лише двох країн. Індії та Китаю перевищує 2 мільярди чоловік. Нині на території Азії проживають народи всіх рас. Умовно можна виділити чотири найбільших народи китайці, хіндустанці, бенгальці та японці. Країни Азії дуже неоднорідні за етнічним складом. Наприклад, Японія, Бангладеш однонаціональні країни населення Китаю, Туреччини, Іраку на 75% утворює один народ, окрім якого є багато інших. Східна Азія вважається батьківщиною монголоїдів. Звідси вони розселялися у різних напрямках через північ Сибіру. Монголоїди проникли у Північну Америку, І до сьогодні у північних районах Азії мешкають давньоазіатські народи найчисленніші народи Монголоїдної раси Китайці, а також близькі до них Маньчжури та інші. Густота населення в Азії помітно різниця від країни до країни в Бангладеш. Вона становить понад 500 чоловік на кілометр квадратний. У пустельних районах Західної Азії знижується до 2 чоловік на кілометр квадратний. Арктичний простір взагалі майже не має осілого населення. В Азії виникли всі значні релігії, у тому числі й три відомих світових релігії, які мають найбільшу кількість послідовників. Християнство, іслам та буддизм можна виділити декілька регіонів Азії, де панує та чи інша релігія. На південному заході, в арабських країнах, сильні позиції займає іслам тут він часто має державне значення. Буддизм поширений у Південно Східній та Східній Азії. Віруючі Центральної Азії сповідують різновидність буддизму ламаїзм Християни є в Росії та Казахстані. Для Азії також характерні релігії, послідовники яких проживають лише в окремих країнах це, наприклад, індуїзм. Що сповідується у Індії та Бангладеш, конфуціанство в Китаї, синтоїзм в Японії, існує також багато місцевих азіатських вірувань.